Ой, плуги-луги, озвучені весною, ой, плуги-луги, озвучені весною, заспівали, забриніли бронзою, сонце сяйно, веселково, семиструнно. Підхопити пісню я у поле вибіг, та й проріс до сонця зелен-ярким листом, бо накрила серце березнева скиба, прохолодна, чорноземно-чиста. Дощ обліцовує пуп'янки перші. Б'є у Литаври ранкова гроза. Вузлик на щастя мені зав'язав травень, на посоха вічності спершись. Ловляться думи в розхмарені верші, стрічкою стежки бажання біжать. Дощ обліцовує пуп'янки перші. Б'є у Литаври ранкова гроза. Сад у чеканні непізнаних звершень. Кожна стеблина, причал і вокзал, крони довкіл, книгозбірні сказань, їх ти почуєш, краплини зітерши. Дощ обліцовує пуп'янки перші. Йде ніч, на Івана Купала, а я не у лісі, а в ліжку. І ти поряд мене упала, у росах зволоживши ніжки, шукаючи в нетрях волосся заховані щастя і радість, молюся, аби удалося здійснитись прадавніх пораді. Ти – ніч, також ліс і цілунок, в тобі заблукав назавжди, і тільки один порятунок. У наших цілунків відлунні розщепиться острах на атом, ми будемо вічні та юні, та папороть вибухне святом.